Спочатку вересня ворог завдав понад 1000 ударів по енергооб'єктах України. Потерпає від атак окупантів є Запорізька область. Останні два дні ворог б'є по прифронтових громадах. Минулої доби внаслідок ударів кабами без світла залишилося майже 4 тисячі абонентів. Нині енергетики вже повернули енергопостачання в їхні будинки. Тривають й аварійно-відновлювальні роботи у Комишувайській громаді, яку 18 вересня знову обстріляли. Всі, хто був знеструмлений через обстріли вівторка, ми заживили ще в середу, ще зранку. Наразі тривають роботи з відновлення енергопостачання людей, яких рашисти залишили без світла вчора ввечері. Сьогодні йдеться на ранок про цифру 818 споживачів. Там пошкоджені повітряні лінії електропередачі, було пошкоджено обладнання розподільне, воно відновлене, відновлені мережі, які проходили по населеному пункту, ну це повітряні лінії, і ті, що від ліній заходили до приватних будинків. Це великий обсяг роботи, але через те, що це повітряні лінії, ці роботи можливо виконати швидше, ніж якби йшлося, скажімо, про кабельні. Бо ти бачиш візуально місце пошкодження, тобі легше його встановити, ну і так само роботи виконуються швидше. Проблем додає ще й негода. За останній тиждень бригади обленерго відновили енергопостачання понад 60 тисячам споживачів. Також в області продовжується підготовка до зими. Зараз енергетики виконують планові роботи, а також допомагають встановлювати альтернативні джерела генерації, які зможуть працювати навіть при блекаутах. Ми вже видали 11 технічних умов на приєднання різноманітних установок альтернативної генерації до наших мереж. Це установки міських теплових електромереж. Наскільки ми розуміємо, вони будуть встановлюватися на котельнях, аби забезпечити їхню роботу навіть за умов відсутності електропостачання. Ну, беремо найгірший сценарій – блекаут. Тобто навіть за умов блекауту ці опалювальні установки будуть працювати. Ну і ще кілька. І плюс в нас ще 6 або 7 заяв у роботі. Нагадуємо про необхідність споживати електроенергію відповідально. У години пікового навантаження на енергосистему, а це з 7 до 10 та з 18 до 22, будь ласка, обмежте споживання електроенергії до дійсно необхідного.